На Молдаванці горів дах одноповерхового будинку. 17 січня о 9 ранку до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Мельницькій, 2. Рятувальників викликала сусідка палаючої квартири, яка повідомила, що відчула запах диму. Жінка вивела власницю квартири, у якій сталося загоряння, у двір. Після прибуття на місце виклику рятувальники встановили спалах даху одноповерхового житлового будинку, розділеного на дві квартири. Ускладнювало гасіння значне захаращення кімнат. Проте о 9 годині 40 хвилин пожежу було локалізовано та ліквідовано о 9 годині 49 хвилин. Для цього було задіяно 5 одиниць спецтехніки та 23 рятувальників. За інформацією ДСНС, жертв та постраждалих вдалося уникнути. Причини загоряння встановлюються.